буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Згадайте, любов, вчительку, матусі, татусі, як бекали і мекали над буквами усі. А як тебе читаємо, як риги бережем, з подякою прощаємось із другом букварем. Прощай, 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 прощай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику. Тебе ми не забудемо, букварику, прощай. Прощай, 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 прощай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику. Шановні гості, рада вас вітати на нашім урочистім святі. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Найпрекрасніше свято радості і надії. Діти – наші квіти. Дитинство наше у нас одне. І хай це кожен пам'ятає. Хай дітвора у мирі лиш зростає. А Україна наша процвітає. Пісню заспівали у морських обіймах риби
танці жваво закружляли. А на шостий день у світі появилися тварин. Це же день Господа Дуба, диво створення людини. Там з'явилася на світі головна істота Божа, за подобою своєю на творця усьому схожа. Дав Господь людині розум, шиє серце, добру душу, і на сьомий день помовив, зараз відпочити мушу. Потрудився я немарно, вийшло все напрочуд гарно. Найкращої в світі країни, з тієї, що не раз повстала з руїни, з тієї, що ніколи не впаде на коліна, з тієї, що шумить річками гірськими, з тієї, що пишається героями своїми. Честь і слава нашим незламним, мужнім воїнам-захисникам, які забезпечують нашим діткам спокійне, безтурботне дитинство. Знайомтесь, якщо ви іще не знайомі. Наш веселий, пустотливий, інколи галасливий перший клас у нас сьогодні свято букварика. Зовсім-зовсім ще недавно вересневої пори мами
ми школу на заруки несміливих привели. Були ми всі смішними малюками. Зайшовши вперше в наш красивий клас, отримали ми зошити з книжками, за парти сіли в самий перший раз. Сіли і виплачували, розумніше ми вистали, виставали з нас день, багатьох послали. Я пам'ятаю день і час, коли прийшов у перший клас, коли за парти перший сів і першу лінію. Перше слово почитав, перше вчити слова, що хліб усього голова. Повік залишиться мені дитячі мрії осені, стежина в росяні поля і вся моя шкільна сім'я. Дорогі дітки, поки настав той радісний день, коли ми закінчили працювати з першим підручником букварем. Яких багато радісних, печальних, тонких, товстих, барвистих, наче жар. Але одна усім книжкам начальна. І звуть її по-простому «Буква». Я не хочу спати, книжечки читати, книжка застояти, теж не хочу я. Хочу я співати, я тебе цілувати, я не хочу.
Дні. Нехай все ласкавий Господь обдаровує вас і ваші родини міцним здоров'ям, своїми ласками, щедротами, Божим благословенням. Нехай небо буде чисте, без хмаринок. Хай сонечко лоскоче до листями. Нехай здоровими зростають усі дітки. І хай щасливі будуть тата і мами. Ми до батьків сказати хочемо слово і привітати щиро від душі, подарувати вам пісні чудові, найкраще розказати вам вірші. Татусю наш, матусю рідна, ну як же вам не дякувати в цей час за те, що розум, щедрість, вміння все віддаєте ви для нас, за вашу батьку. Ласку і любов. Велике дякую вам скажемо ми знову. Цей день святковий і чудовий, нехай вам сонце б'є тепло до ніг, радості вам, щастя і здоров'я на роки, на довгий-довгий вік. Сонечко.
не просто малючки, а не справжні першачки. А зараз 112 і доросте на всі 120. Бабу тіся не зумів, і поводи відмів. Бабачки мали на діти. Що в них такі гарні діти? Багато доку воно було. Чарі крища трива. І так, що кудинка дому, на кожу вистач. Бо ми старанні перший клас у школі нашому навчать. І роки весло промчать. Ми школярі, ми перший клас, щасливі дні чекають нас. Дорогі дітки, шановні батьки, гості, щиро вдячна всім, хто завітав на наше свято, на наші перші жнива. Сподіваюся, що зібрані зернятка проростуть рясним урожаєм у майбутньому. І дипломами випускника першого класу нагороджується Вірстюк Владислав. Дипломом випускника першого класу нагороджується Куцела Артем. Дипломом випускника першого класу нагороджується Цап'юк Максим. Дипломом випускника першого класу нагороджується Пірус Святослав. Дипломом випускниці першого класу нагороджується Цап'юк Влада. Дипломом випускника першого класу нагороджується Дидик Мирослава. Дипломом випускника першого класу нагороджується Антоняк Омар. Дипломом випускника першого класу нагороджується Масляк Євген. Дипломом випускника першого класу нагороджується Грицян Матвій. Дипломом випускника першого класу нагороджується Качишак Арсен. Дипломом випускниці першого класу нагороджується Мельничук Аліна. Дипломом випускника першого класу нагороджується Леся Сергій. І ще хочу вам сказати, що сьогодні Міжнародний день захисту дітей у нашому класі серед батьків є іменинник. Це правда? Так. Прошу дуже, хто у нас іменинник? Щиро вітаю іменинника, гості. Так само вітаю своїх учнів, яких я вчила. Нехай вам сонечко щиро сміється, а в житті все легко удається. Хай доля зачарує світ здоров'я, щастя і натхнення, щоб ви усі прожили під Божим і людським благословенням. Всім дякую. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
вище.